Ну і в Одесі вкотре заговорили про ремонт Хаджибейської дамби. Зокрема, управління капітального будівництва оголосило тендер на технічне обстеження гідроспоруди. На це готові виділити майже 1,5 мільйона гривень з міського бюджету. Переможця тендеру виберуть на аукціоні 5 листопада, а роботи необхідно буде завершити до кінця поточного року. Дамба Хаджибейського лиману з 2003 року перебуває в аварійному стані. За оцінками фахівців, у разі її прориву затопить територію у понад 2000 гектарів. Ремонтувати дамбу бралися багато років поспіль, але постійно не вистачало на це грошей. До нас має доєднатися наш експерт Юрій Тучковенко, проректор Одеського екологічного університету. А також ми почуємо, в якому зараз знаходиться стані Хаджибейська дамба. Інформацію вже зібрала наша кореспондентка Іванка Герасимчук, і вона стисло в декілька хвилин має нам розказати про те, що зараз відбувається на Хаджибеївській дамбі, в якому вона стані. Все просто зараз ми почуємо від нашої колеги. Іванко, я тебе вітаю. Вітаю і я тебе. Ось ми зараз знаходимося на Хаджибейській дамбі безпосередньо. І що відразу скажу, як зазвичай експерти, рівень води в дамбі в Хаджибейському ось цьому заливі власне піднявся на 2,5 метри від норми. Це дуже критично, адже при наступному будь-якому дощі просто Хаджибейську дамбу може затопити. І вода перейде через неї, затопить пересип, чого найбільше і варто боятися. Я нагадаю, що тендер на 1 мільйон 400 тисяч нині вже розміщений, стартуватиме 6 листопада, і вже буде визначено до кінця грудня переможця. Це тендер, власне, на роботи з на документальні роботи на обстеження цієї дамби. І нагадаю, що раніше ще зовсім нещодавно виділяли кошти на ремонт відтоків з Хаджибейської ось цієї дамби води, бо ж рівень, як я зазначила, є нині надто великим. І що говорять ще експерти, власне, що зараз найбільшим питанням є побудова нової дамби. Як це планують зробити? Нині ось ви можете бачити, що є на дамбі безпосередньо односмугова дорога, тобто одна смуга в один бік і одна в інший бік. Що хочуть зробити експерти? Побудувати ось тут абсолютно нову дамбу, яка теж матиме ось ці дві смуги, одну в один бік і одну в інший, законсервувати поки цю і відремонтувати її, і вже аж потім зробити тут двохсмугову дорогу, тобто дві смуги в один бік, і дві смуги в інший бік, чотири смуги загалом. А в якому стані зараз дамба, і про що кажуть експерти, і про що кажуть люди, які час від часу досліджують тут активісти, які перебувають тут. Ось, власне, ви можете бачити, як вона прогинається. Це все наслідки дощів. Ось, приміром, минулий дощ, який був 22 липня, якщо я не помиляюсь, майже затопив і усю дорогу, майже Хаджибейську затопило через підняття рівня води. І ось таких місць, де дамба фактично зламана, де дамба фактично не може функціонувати, їх по всій оцій дамбі дуже багато. Незважаючи на те, що зовсім нещодавно відбувався ремонт, латали дірки, там фактично ремонту повного не було. Просто латали дірки, і ці дірки не залатали зовсім якісно, і ось нині бачимо наслідки. Осінні дощі, як кажуть експерти, можуть добити дамбу, і вона не дочекається нового проєкту, який теж, очевидно, триватиме не один рік і не півроку, як ми знаємо з власного досвіду. Тож варто чекати на заключення ось цієї експертної оцінки, про яку зараз говорять в тендері. І вже будемо тоді, за висновками експертів, бачити, наскільки тривалою є ця конструкція. Ірино, я передаю поки слово тобі.
Дякую, Іванко, за такий розгорнутий коментар. Дякую тобі за інформацію. Нагадую всім телеглядачам, Іванка Герасимчук, кореспондентка 7-го телеканалу, зараз знаходиться на Хаджибейській дамбі. Вона розказує, в якому стані зараз знаходиться споруда. Нагадую, що до нас має доєднатися Юрій Тучковенко, проректор Одеського екологічного університету. У пана Юрія ми спросимо про те, чому так довго тягнеться питання із ремонтом дамби, що буде у разі прориву цієї дамби. Експерти кажуть, що радикально усунути проблему можна двома шляхами, якими саме ми спробуємо знову дізнатися у нашого експерта. Поки він до нас доєднається, хочу казати, що до екологічних катастроф, які відбуваються не лише, на жаль, в Одесі, в Україні, та й по всьому світі. Місцеві жителі Індії та Непалу вже близько тижня страждають від повеней, спровокованих затяжними дощами у декількох містах. За останніми даними, загинуло понад 100 осіб. Близько 50 смертей зафіксували в Індії та стільки ж у Непалі. Рятувальники евакуювали понад 1000 людей з різних міст. Ще десятки осіб зникли безвісті в обох країнах. Ще понад 1500 будинків зруйновані або пошкоджені. Деякі з них затопило водою або розчавило камінням. В Індії закрили школу. Одна з найбільш повноводних та довгих річок в Індії Ганг вийшла з берегів. А щодо нашої Хаджибейської дамби, зараз ми повертаємося до нашої теми. Юрій Тучковенко, проректор Одеського екологічного університету, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго дня. Дякую, що доєдналися до Live Studio Day на 7-му телеканалі. Вітаю вас. На ваш погляд, чому так довго тягнеться питання із ремонтом дамби? Тому що вирішення цього питання дуже коштовне і потребує великого обсягу фінансування, якого немає у регіональних органів влади. Не можу вас не запитати про екологічні катастрофи. Що буде у разі прориву цієї дамби? Що на нас чекає? Ну, об этом уже много раз говорилось в разных средствах массовой информации. Будет затоплена значительная часть Пересыпи и, соответственно, с теми предприятиями, коммуникациями, которые там находятся. И, конечно, это будет, ну, так скажем, катастрофа для определенной части города. И я думаю, что это в случае, не дай бог, если это произойдет, могут быть и человеческие жертвы, огромные финансовые потери. И вообще, ну, давайте скажем по-другому, поселок Котовского фактически окажется отрезанным от центральной части города. А скажіть, будь ласка, деякі експерти кажуть, що радикально усунути проблему можна двома шляхами. Або провести капітальний ремонт конструкції, або побудувати нову. Як ви думаєте, що краще робити? Все-таки реконструкцію чи побудувати нову споруду? Я вважаю, що краще всього устранити саму причину, чому нам треба, скажімо, реконструювати дамбу. Это мы должны прекратить постоянные сбросы сточных вод СБО «Северная» в Хаджибейский лиман. Для этого надо коренным образом поменять технологию очистки вод на сточных вод на СБО «Северная» с тем, чтобы приблизить воды, которые выходят после прохождения очистных сооружений к тем характеристикам, при которых их можно использовать и в сельском хозяйстве, и как для технических нужд и так далее. То есть это самое кардинальное решение. Если, конечно, ну как бы это тоже требует вложений. Вложения, которые там еще, скажем, в этом году уже оценивались порядка 800 миллионов гривен. Все остальные пути – это пути предотвращения катастрофы, в том числе и путем укрепления или реконструкции дамбы. Но вот сейчас предлагается, как бы, я так понимаю, в два шага решить проблему укрепления дамбы. Это сначала построить, ну, как бы, за существующей дорогой новую дамбу на две полосы, а потом начать реконструкцию уже вот той дамбы, которая существует. Ну, да, это логичное решение. Единственное, что вот у меня всегда было такое замечание, что я понимаю, что если понизить уровень воды в Хаджибейском лимане, то
реконструкция или строительство новой дамбы будет стоить гораздо меньше денег. Чи вже не запізно ремонтувати дамбу, враховуючи, скільки років вона вже руйнується? Як ви вважаєте, як фахівець? Цікава ваша оцінка. Ну, дело в том, что тот вариант реконструкции, где, который я сказал, он действительно предполагает строительство новой дамбы. То есть за старое будет построена новая, и потом она же будет продолжена на старую дамбу. То есть это фактически речь идет о строительстве новой дамбы. Да, я считаю, что надо строить новую дамбу. Почули вас, пане Юрій, дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Юрій Тучковенко, проректор Одеського екологічного університету, був з нами вайбером на прямому зв'язку. Нагадую, що на Хаджибеївській дамбі зараз знаходилася наша кореспондентка, знаходиться Івана Герасимчук, яка нам більш детально розказала, в якому стані знаходиться Хаджибеївська дамба. Також ми спілкувалися з паном Юрієм Тучковенко, проректором Одеського екологічного університету. Говорили про стан Хаджибеївської дамби. Нагадаємо, що знов заговорили про ремонт її. Управління капітального будівництва оголосило тендер на технічне обстеження гідроспоруди. На це готові виділити майже 1,5 мільйона гривень з міського бюджету. Переможця тендеру виберуть на аукціоні 5 листопада, а роботи необхідно буде завершити до кінця поточного року.